Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran dua pos komando pesawat tanpa awak, drone, milik Ukraina di dua tempat berbeda, Kostiantynivka dan Novomikhailivka. Rekaman videonya diunggah di Telegram 3 April. Serangan menggunakan artileri jarak jauh. Serangan presisi dan direkam real-time untuk laporan ke pos komando utama Rusia. Relawan Timur Jauh Rusia tidak mencatat berapa jumlah kerugian musuh. Pos komando Ukraina terekam berasap dan sejumlah personel berlarian keluar gedung sesaat setelah serangan tiba. Militer Rusia merilis penghancuran tank Abrams kiriman Amerika Serikat. Tank legendaris Amerika ini dihancurkan di dekat Solovyove dengan drone first person view atau drone FPV. Serangan terekam real time. Dilansir dari berbagai sumber, tank Abrams di urutan ke-6 tank termahal di dunia dengan dibanderol sebesar $6,21 juta Amerika atau setara 96,26 miliar, kurs Rp15.500 per dolar Amerika Serikat. Harga ini setara dengan 170 mobil Pajero Sport seharga 540,6 juta per unit. Abrams dalam video ini dihancurkan drone FPV yang dibanderol 100-an juta rupiah. Video dirilis 3 April 2024. Pesawat pembom Rusia melancarkan serangan ke sebuah tempat yang diklaim sebagai pos komando Ukraina di Ugledar. Video dirilis Rasved Dozor 3 April. Pesawat pembom Rusia menghantam salah satu pos komando angkatan bersenjata Ukraina yang terletak di sebuah rumah sakit setempat yang kosong, dengan serangan tepat dari FAB, demikian keterangan videonya. Lokasi di arah Ugledar. Dalam rekaman, bangunan mengeluarkan asap tebal setelah bom FAB Rusia mendarat. Kerugian Ukraina tidak dilansir. Relawan Timur Jauh Rusia melancarkan serangan menggunakan rudal Mur ke sebuah markas temporer Ukraina di Makiivka. Makiivka atau Makevka adalah sebuah desa di Svatove Rayon, Oblast Luhansk, Timur Ukraina. Letaknya sekitar 121,4 km, 75,4 mil, barat laut dari pusat kota Luhansk. Dalam rekaman, bangunan langsung roboh sekali hantaman rudal Rusia. Video dirilis 3 April 2024. Di video lain masih di Ugledar, Rusia juga menghancurkan sebuah bangunan bertingkat dengan serangan udara. Asap tebal ke udara setelah target dicapai. Kerugian pihak Ukraina tidak disebutkan.
Angkatan bersenjata Ukraina dalam 24 jam terakhir berhasil memukul mundur pasukan Rusia di sejumlah front garis depan. Di arah Kupian, kami berhasil menghalau satu serangan di area pemukiman Shnkivka di wilayah Kharkiv. Demikian dilansir Angkatan Bersenjata Ukraina 3 April 2024. Di arah Limansky, Ukraina menghalau 10 serangan musuh di area pemukiman ternak di wilayah Donetsk. Di arah Bakhmut, AFU menghalau 6 serangan di wilayah pemukiman Spirne, Klishchiivka, wilayah Donetsk. Di arah Avdiivka, Ukraina menghalau 14 serangan Rusia di wilayah pemukiman Berdichi, Semenivka, Umanske, Pervomaike dan Nevelske di wilayah Donetsk. Selama sehari terakhir, Angkatan Udara Ukraina menyerang satu kompleks rudal anti-pesawat dan 13 area di mana personel Rusia terkonsentrasi. Satuan pasukan misil Ukraina merusak 6 area konsentrasi personel, senjata dan perlengkapan militer musuh, 8 sistem artileri, 1 senjata anti-tank, dan 1 sistem tembakan salvo roket. Angkatan Bersenjata Ukraina 3 April melansir militer Rusia total kehilangan 444.370 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 710 korban yang diderita pasukan Rusia dalam satu hari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 7.009 tank, 13.368 kendaraan tempur lapis baja, 14.813 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.142 sistem artileri, 1.025 sistem peluncuran roket ganda, 745 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.796 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Kementerian Pertahanan Rusia mengunggah sebuah rekaman detik-detik saat serangan mematikan pasukannya diluncurkan ke arah musuh. Rekamannya ramai beredar di akun Telegram @MOD_Russia pada Rabu 3 April 2024. Penembakan dilakukan kelompok militer Rusia di sepanjang lintasan ke arah musuh dengan penyesuaian tembakan yang konstan oleh operator UAV. Setelah menerima informasi titik target, tembakan cepat dilakukan awak tank T-72, membuat rotasi personel militer Ukraina terganggu. Tepatnya di arah Avdiivka, serangan itu diluncurkan. Tidak diketahui pasti ada berapa jumlah korban yang terkena serangan ini. Hingga video ini beredar, sampai saat ini belum ada tanggapan resmi dari pihak militer Ukraina.
Дорогі українці і українки, зараз в Дніпрі тривають рятувальні роботи після російського ракетного удару. Зокрема, пошкоджені будівлі коледжу, дитячого садочку. Всі служби на місці. Я дякую усім, хто реагує, хто виїжджає на місця ударів, щоб якнайшвидше надати людям поміч. Це найважливіше. Не менш важливо і те, що російські терористи отримують відповіді на їхні удари. Щоразу далекобійніші відповіді. Дякую кожному нашому воїну, усім українцям і українкам, які це забезпечують. Російська система війни, кожен, хто залучений до цієї агресії, всі вони повинні відчувати реально, що агресія їм просто так не минеться. Зло повинно втрачати. І втрачати. І знов наголошую, ППО для України – це захист життя. Це те, що має працювати. Системи ППО, які є у світі, не можуть просто припадати пилом десь на базах, коли вони можуть врятувати тисячі життів від російського терору. Друге, за сьогодні в Гаазі, в Нідерландах триває конференція щодо справедливості для України, тобто щодо притягнення до відповідальності усіх російських вбивць і терористів. Неминуче це буде забезпечено. Дякую усім, хто допомагає. Дякую Нідерландам за лідерство. Дякую всій команді Міжнародного кримінального суду. Усім країнам, які працюють разом із нами за відповідним пунктом української формули миру. І, звичайно, я хочу подякувати усім українським поліцейським, кожному слідчому, усім детективам, усім прокурорам, усім експертам, кожному, хто залучений до розслідування російських злочинів війни та притягнення винних до відповідальності. Дякую всім, хто фіксує докази, хто допомагає постраждалим. Це колосальна робота. На сьогодні тільки слідчими Національної поліції України зареєстровано вже більше 114 тисяч злочинів, пов'язаних з агресією Росії. По кожній справі треба встановити справедливість, щоб люди відчували це і щоб Росія відповідала юридично. Активно працюємо з партнерами щодо активів держави-терориста та пов'язаних з нею осіб. Всі заморожені російські активи в різних юрисдикціях мають бути спрямовані на підтримку захисту від російської агресії та на відновлення нормального життя нашої країни після російського терору. Це безумовна річ. І в цьому році потрібен реальний прогрес щодо відповідних цілком справедливих рішень, передусім в американських та європейських юрисдикціях. Ще кілька речей, які важливо відзначити. Провів нараду з СБУ, Мінцифрою, Держспецзв'язком та секретарем РНБО щодо ситуації з онлайн-казино. Змістовні були доповіді. Готуємо відповідні кроки, які додадуть необхідного контролю за галуззю та дозволять захистити інтереси суспільства належним чином. Сьогодні ж продовжив традицію нашої державної поваги до українського різноманіття. Сильна сторона України – те, що у нас багато різних спільнот в народі, і кожну ми цінуємо, кожну шануємо. Так і має бути. Зустрівся з представниками протестантських церков та католицької церкви. Це мільйони наших людей, які святкували Великдень в цю неділю. Привітав їх, подякував за те, що вони підтримують українців. Знаходяться всі тут, в нашій державі, в різних частинах України, зокрема і на прифронтовій території. Важливо, і щоб наші християнські громади, церкви розвивали інститут військового капеланства. Це те, що дійсно підтримує на фронті. Мають бути ті, хто допоможе людському духу знайти необхідну опору. І, звичайно, ми цінуємо зусилля церков в комунікації з християнами світу, щоб всюди люди знали правду про війну тут, про російське зло, про ті злочини, які вчиняють окупанти. Цей діалог між церквами і громадами, діалог
правди ефективний. Коли світло викриває зло, війна скоріше буде завершена. Справедливо для України. І я дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую всім, хто захищає життя, нашу державу, нашу незалежність. Дякую нашим воїнам Красногорівка, Новомихайлівка, Первомайське, Тоненьке, Кліщіївка, Терни, Білогорівка та всі інші місця жорстких боїв заради України. Дякую всім, хто тримає позиції та знищує окупанта. Обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!